Цього тижня представники структурних підрозділів Мелітопольської райдержадміністрації зібралися на апаратну нараду, щоб підзвітувати про свою роботу. Начальник районного фінансового управління Наталія Супрун проінформувала, що загалом ситуація зі станом бюджету району залишається стабільною. Головним джерелом коштів для його наповнення є надходження від земельного податку та податку на прибутки. Щодо основних проблем, то посадовець зазначила, що в Мелітопольському районі практично скрізь є дефіцит енергоносіїв. Однак найбільш кризове становище склалося в центральній районній лікарні. У нас осталось ассигнований 50 тысяч. Это вот так мы проанализировали. Если начнется с середины октября топительный сезон, то это как раз за вот эти полмесяца. Мы анализировали в прошлом, в феврале месяце, за тепло больница заплатила 121 тысячу. Також в ході наради стало відомо, що на території району повним ходом іде кампанія зі збору соняшника. Як відзначила спеціаліст управління агропромислового розвитку Лідія Дяченко, цьогорічні цифри врожайності різняться у зв'язку з погодними умовами. Засуха дуже сильно повлияла, ми запросили з облмедіо справочку о том, что в период формирования корзина как раз такие засушливые условия были, что зерно, жалуются хозяйственники, что зерно идет щуплое, не сформированное. Поэтому на сегодня у нас разбежность в урожайности от 4 центнеров с гектара до 20 центнеров с гектара. Учбові заклади району майже повністю готові до нового навчального року. Однак досі відкритим залишається питання проведення опалювального сезону в умовах дефіциту природного газу. Щоб пережити цю зиму, школи будуть використовувати твердопаливні котельні. По району їх налічується всього 5. Окрім нестачі вугілля, на перешкоді роботи котелень встають й інші проблеми. Есть ли необходимые документы для пуска этих котелей? Там нужны паспорта, нужны все дозволы и так далее. Сейчас мы изучаем во что финансовую сторону этого вопроса. И кроме того, какие там должны быть документы? Впродовж засідання відзвітували всі підрозділи адміністрації. Загалом вони працюють в штатному режимі. Наприкінці наради очільник району Олександр Мордик закликав всіх продовжувати сумлінно виконувати поставлені перед ними задачі, незважаючи на нинішній складний час. Питання енергозбереження та хід підготовки до опалювального сезону на території Семенівської сільської ради стали головними темами для обговорення під час спілкування голови Мелітопольської райдержадміністрації Олександра Мордика та Семенівського сільського голови Андрія Єрмоленка. Для того, щоб у повній мірі ознайомитися з актуальними проблемами населених пунктів Семенівської сільради, районний очільник оглянув всі заклади соціальної сфери на території сіл. Зокрема, в Семенівській бібліотеці районного очільника зацікавило електричне опалення приміщення, яке дозволить скоротити споживання природного газу цієї зими. Андрій Єрмоленко зазначив, що наразі розглядається можливість переведення й інших закладів соціальної сфери на електричне опалення. Ми думаємо зробити отоплення електричне і подали зараз заявку в обленерго на отримання тих условий, значить, поставити електричний котел в Домі культури, електричне отоплення зробити в клубі в Обільному в Тамбовці, хоча б по одній кімнаті, де можна було б зимою займатися с детьми. Отопление думаем поставить электрическое в детском садике, поставить трехтарифные счетчики в часы пик, когда электроэнергия самая дорогая, переходить на газ. Також районний очільник оглянув Семенівський будинок культури, де триває ремонт приміщення. Мы закончили ремонт, перекрыли крышу, поменяли окна. Сейчас своими силами работниками Дома культуры производится ремонт внутри танцевального зала. За словами сільського голови, вже є проекти з реконструкції фельдшерсько-акушерського пункту і сільського клубу в Обільному та клубу в Тамбовці. Але через негаразди в країні поки що втілення у життя ремонтних робіт неможливо. Тим часом на території Семенівської сільради активно розробляються заходи щодо скорочення споживання природного газу. Ну, ми пропонували розробити директору Дому культури з директором школи, предусмотреть можливість заняття дітей, кружкова робота Дому культури на базі школи після обіднього часу.
чтобы можно было экономить газ. Также рассматриваем возможность на зимнее время работников сельского совета перевести в библиотеку. У підсумку спілкування з сільським головою Олександр Мордик зазначив, що наразі представникам місцевого самоврядування доводиться працювати в нелегких умовах. Але це не заважає їм досягати намічених цілей з розвитку населених пунктів району. Хочу сказати, значить, що в цих умовах сьогоднішніх, безусловно, коли відсутствує практично бюджетне фінансування, ці роботи виконувати очень сложно, значит, и трудно. Но руководство сельского совета находит пути, возможности, подключаются предприниматели, спонсорская, значит, помощь. И благодаря этому, значит, сегодня, хочу сказать, социальная сфера находится в нормальном, значит, состоянии. Хочу сказать, что проблемы не есть на каждой территории. Много сделано, много, значит, еще предстоит, значит, сделать. Но самое главное, значит, что люди понимают, те задачи, которые стоят перед ними, видят пути их, значит, решения и занимаются над их решением. В свою чергу Андрій Єрмоленко зазначив, що деякі заходи по скороченню споживання газу не є популярними, але вони необхідні, щоб пережити майбутню зиму. Також він наголосив, що установи соціальної сфери в цілому готові до холодної пори року. До початку навчального року залишилось не так багато часу, але в Мелітопольському районі тільки 44% учнів отримали довідки про стан здоров'я. Більше 3 місяців медичні заклади району проводять медогляди для школярів, але батьки не поспішають приводити дітей на обстеження. Лікарі району просять батьків не зволікати та вчасно привести учнів на медогляд, бо він, перш за все, необхідний для збереження здоров'я кожної дитини. Диспансеризація определяє дитину, перш за все, групу здоров'я, в якій він має займатися. І вчитель в школі має дати йому ту нагрузку, яка може посильна здоров'ю організму. И все это для того делается, не для того, чтобы нужно нам, медикам. Медикам это нужно, но в первую очередь это нужно родителям. Я хочу привлечь родителей, чтобы они обратили это внимание. И к 1 сентябрю каждый ребенок, который идет в школу, в первый класс, он прошел диспансеризацию. Каждая мамочка или папа, бабушка, опекун ребенка привели своего ребенка в амбулаторию загальной практики семейной медицины по месту жительства и прошли эту диспансеризацию. Медичный огляд позволяет не только визначити группу здоровья на занятиях физкультурою, а й вчасно виявити небезпечні захворювання. Здаються аналізи крові, кров, моча, проходять антропометричні дані, рост, вес, осматриваються ті, які діти стоять на диспансерному учеті, кардіологічна група, проводиться ЕКГ цим дітям, консультація кардіолога обов'язково. Після консультації кардіолога уже определяем, какую группу ребенок должен пойти. Если нуждаются в дополнительном осмотре, отправляются на УЗИ, отправляются к специалистам. Если есть возможность у родителей и нуждаются они в дополнительных обследованиях, значит, направляем на Запорожье к узким специалистам. За словами лікарів, найчастіше на медичних оглядах у дітей виявляють захворювання дихальних шляхів та серця. Кардіологічна група з врожденними пороками серця, бронхіальна, астма. У нас 4 чоловіка взято на диспансерному году, в этом году 3 чоловіка. Один ребенок состоїть, який пойде в школу з бронхіальною астмою. Врожденні пороки серця, вони йдуть в спеціальну групу, а всі остальні йдуть в підготовительну групу. Бронхіальна астма – теж спеціальна група. Педіатри зазначають, що з кожним роком відсоток школярів, що входять до основної групи на уроках фізкультури і виконують ці нормативи, менше. Лікарі пов'язують це з тим, що останнім часом медогляди учнів стали більш поглибленими. Раньше мы не оценивали, не было пробы РУФЕ. Сейчас с помощью этой пробы РУФЕ выявляются заболевания, в основном кардиологическая группа. Начали делать, обследовать у кардиолога, делать УЗИ. Значит, пошла патология добавочные хорды, это врожденные дела. Добавочная хорда либо левого, либо правого желудочка. Обследовались, нашли некоторые
некоторых детей после осмотра кардиолога врожденные поруки сердца, которые не слышно было только на УЗИ. Для збереження здоров'я дітей лікарі радять батькам більше приділяти уваги саме профілактиці хвороб. На протяжении всего года дети должны полноценно питаться, обязательно в летнее время проходить, если есть возможность у родителей, обязательно оздоравливаться на море, оздоравливаться в лагерях, в санаториях, если это возможно. Вот. Хотя мы направляем на протяжении всего года в санаторий Мелитопольские местные нам дают путевочки, отправляем детей, те, которые состоят у нас на диспансерном учете. Пройти медогляд школярі району можуть у медичних закладах, які розташовані на території їх сільських та селищної рад. Где амбулатория нет, каждый фельдшерско-акушерский пункт или фельдшерский пункт, он подчиняется какой-либо амбулатории. И все об этом медработники знают. Если там нету, естественно, допустим, доктора на фельдшерском пункте, то детки, которые прикреплены, они едут в амбулатории подчиненные. Если же, например, точно так же медицинский осмотр можно пройти на территории ЦРБ. Но для того, чтобы попасть к узкому специалисту, должны быть определенные методы обследования, которые делаются в амбулаториях, тот минимум, который может на сегодняшний день оказать наша сельская медицина, наша амбулатория. Лікарі району сподіваються, що батьки відповідально поставляться до здоров'я дітей та вчасно приведуть їх на плановий медогляд. У неділю 10 серпня пройшли четвертьфінальні матчі Кубку Мелітопольського району з футболу. Результати матчів виглядають так. ВВМ «Регіон» 0-8, «Союз Фрунзе» 1-4, ФК «Вознесенка» «Колос» 1-0. Полуфінали Кубку пройдуть 17 та 24 серпня. «Регіон» буде приймати команду з Фрунзе, а футболісти села Вознесенка завітають до команди «Авангард».